Важка ніч і майже 1000 кілометрів позаду. Невеликою колоною вантажівка із гуманітарною допомогою та машина супроводу рухаємось на схід. Неначе вказує нам дорогу сонце, яке встає з-за горизонту. І ось уже зона АТО. В'їзний знак до Донецької області пофарбовано у національні кольори. Зверху майорить прапор України. Все нібито так, як і раніше. Та є дещо, що нагадує. Ні, не так. Це сліди від танків на дорозі. Їдемо далі. Наш пункт призначення – Маріуполь. В місті тихо і спокійно. Воно живе звичним життям. Працює громадський транспорт, по вулицях ходять люди, у скверах мами з дітлахами годують голубів, а на лавочках воркують закохані. Важко повірити, що ще 2 місяці тому тут стріляли. Йдемо за ними. Про неспокій, який був нещодавно у місті, нагадує ось ця будівля. Це колишня мерія. Певний час тут перебували терористи. Як ми пам'ятаємо, коли вони спробували захопити мерію, місцева влада здала її, як то кажуть, без бою. Ну а коли сепаратисти відступали, будівлю підпалили. Удручающее зрелище. Что-либо такое правдивое вам сказать не могу. Контраст. Дети играют на площадке вместе с тем. Это ужасно. Я не знаю, почему его не ремонтируют. Хоть бы надели камуфляжную сеточку. И мы вот каждый день с ним ходим на море, это наблюдаем. Но как бы удручает. Но на фоне тех событий, которые в других городах, ну как бы, может быть, можно и терпеть, не знаю. Я не знаю вообще, зачем это подожгли. Кусочек приватбанка зачем подожгли, я тоже не знаю. Ну там особо жить было нечего. Я не знаю, кто это сделал. Ну что, я считаю, что это преступление. Просто преступление. То, что делают, то, что уничтожают всю инфраструктуру. Мы немного хотели. Люди вышли на площадь, просили язык и какую-то свободу территории. Потому что хотя бы что-то оставалось на данной территории, и мы могли сами как бы распоряжаться этими средствами. А оказалось, вот, никто не услышал, никто не отозвался. А це відділ міліції Маріуполя. Був до 9 травня, допоки його не захопили терористи. Про ті дні місцеві жителі говорять неохоче. Не на камеру одні звинувачують сепаратистів, інші – Нацгвардію. Та що ті, що інші зізнаються, мріяли не про таке. Ми зовсім не хочемо війни. Ми вже, знаєте, моя тітя – узник концлагеря німецького в своє час. И когда я ее с 9 мая поздравляла, она говорит, я даже обиделась на нее, она говорит, я же ничего не хочу, я хочу только мира. И вот теперь я понимаю, что я бы повторила ее слова. Я же ничего не хочу. Ни нового платья, ни там анекдотов, ни шуток, ни шарджи. Я только мира хочу. Всем, абсолютно всем. Аби сьогодні у Маріуполі панував спокій, сюди направили вінницьких військових. 13 червня разом із батальйоном «Азов» вони провели зачистку міста від терористів. Ми робили свою роботу, тобто, щоб не було прориву зі сторони з тилу. І ті, хто трошки краще знає район, не виходили за межі. Тобто сепаратисти не допускали мирних жителів
в лечебний район, щоб не було поранень і зівак, які хочуть подивитися щось таке, бачили тільки по телевізору. Все. Зачистка пройшла успішно. Одна з найуспішніших операцій за період АТО. Усі хлопці-контрактники пройшли не одне навчання, але бойовий досвід зі справжньою війною та реальним ворогом отримали вперше. Відчуття, яке було, мовчали. Вони мовчали. Кожен може і аналізував про себе, але відмови чи там зброї не брати, ще такого не було. В них, наоборот, піднявся більший дух. Вони побачили, що робили ці люди, як вони рушили ту інфраструктуру міста і так далі. Я думаю, вони зрозуміли, на якому шляху вони стоять і що нам потрібно робити. Захищати країну йшли свідомо, зізнаються добровольці. Якщо не ми, то хто? Просто зараз, в даний час, настала така от тяжка хвилина, де треба дійсно люди, треба, щоб хтось ставав на оборону своєї держави. Ну, а якщо всі будуть відказувати, якщо не буде ніхто їхати, так і що буде далі? Спочатку в Луганськ, Донецьк, Харків, потім дійде до Вінниці. І ми будемо в своєму місті боятися випустити свою дитину на вулицю погуляти. Або свою дружину, чи матір, чи батька, і не знати просто на наступний раз, що вони візьмуть труп. Вже майже 3 місяці вінницькі хлопці патрулюють Маріуполь, чергують на блокпостах, аби люди могли спати спокійно. А в цей час, за 1000 кілометрів, не сплять їхні рідні. Командировки вже 9-й місяць. Мене родина бачить так, 2,5 неділі, і я в командировці, 5,5 неділі вдома, я в командировці. Взагалі рішити на те, що скоро все закінчиться, вернемося додому, те, що нас чекає. Так що, да, хочу передати батькам, племіннику, дружині і доньці. Можу сказати, за 9 місяців вже не побачив, як дитина почала нормальні речі йому говорити. Хочеться трохи придати увагу їм, розумієте? Вони ж теж як не як скучають. А в мене все, бо я просто скучаю трохи. А поки хлопці далеко від дому, радіють кожній зустрічі із земляками. І нас зустріли як рідних. Охоче розвантажують гостинці із Вінниці та дякують за підтримку. Я хочу від лиця своєї частини подякувати громаді Вінниччини за допомогу, що нас не забувають. Я думаю, ми ближайшим часом повернемося перемогою додому. Не перший місяць у зоні АТО іще один вінницький батальйон територіальної оборони. Його місце дислокації нагадує маленьке польове містечко. І хоч знімати на території не дозволяють, але екскурсію все ж проводять. Показують бійці свої апартаменти. У наметах майже домашня обстановка, навіть є холодильник та телевізор. Новості дивіться, 5-й канал ми не відключаємо. Він у нас цілий день. Повністю ми... Новини. Кіно нема времени. Після телефонної консультації. Та поряд з наметом є те, що постійно нагадує – розслаблятись не можна. Це бомбосховище. У місцях дислокації хлопці роблять ось такі бліндажі. У цьому, наприклад, може сховатись до 10 чоловік. Хлопці кажуть, укриття надійні, був навіть випадок прямого попадання снаряду з граду і сховище витримало. В цей же час бійці не приховують, їхнє життя щодня під загрозою, а від держави і досі не отримали жодного бронежилету. Ті ж, що передали як гуманітарку, виявились ненадійними. А ось ці пластини, які звідти ми витягували. Ось, бачите, які пробиті. От. А де ви ці бронежилети? Це нам оце ці поприсилали із обласного комітету, ну, обласної ради. І Майдан, чи хто там, ми навіть вже не знаємо, хто їх там з документів привіз, скинули. Не краще із касками. Ті, що видали у військкоматі 1941 року випуску. Кажуть, метал як бляшанка, тож довелося купувати самим. 6 тисяч гривень. Ось це 6 тисяч гривень? Це. Це дешевше, це 2700, так? Ну, це 3 тисячі. От вона пішла сюди і тут от засіла.
а з цієї сторони нічого немає. Це кевларова? Так, да, кевларова каска, це прострілювали хлопці. Угу. Бачите, тут вона сіла, ну як, засіла. Про більшість проблем бійці на камеру воліють не говорити, але не втримуються під час дружньої розмови. От прислали оці нам машини БРДМ. Але вони не укомплектовані зброєю так, як потрібно. Розкомплектовані. І реально на них воювати, вмісто того, щоб ми повинні були тренуватися. Приборів на поведінні немає. Ну не на всіх, частично. Да. Начали проводити підготовку. Тут то вилетіло. Їм реально більше 30 років, 40 років цим машинам. 72-го року. 72-го року, 40 років. 40 років. 40 років. Восстанавливаємо. Тому що знаємо, що це наша життя, треба друге. Піднімаєте питання в тому, що, допустим, треба з місцевого населення набирати батальйони ось такі. Тому що одне діло, коли ми ходимо по їхній землі і захищаємо їх. Друге діло, коли наші люди в бронежилетах мокро їдуть через міст, а їхні хлопці з півом, з дівчатами гуляють. Виходить, ми допомагаємо їм захищати їхню землю. Зрештою, не втримуюсь і я. Запитую про те, у що не хочеться вірити найбільше. Дійсно є вот эта агресія зі сторони Росії? Тобто це є, це правда? Тобто обстрілюють з тої сторони? Є, звісно. Ми стоїмо на границі, ми наблюдаємо, ми бачимо. Вам скаже офіцер, який цим займається. З границі буквально постійно є позиція градів, вони працюють, і артилерія десь 5 кілометрах від границі. В основному працюють по северу. Кожну ніч. Кожну ніч, ну, десь... По 2-3 пачки вони викидають, якщо треба. А обстріл з града? Два рази було з града. Один раз був мінометний обстріл. Другий раз був, третій раз був і градовський, і мінометний обстріл. Тобто пункт пропуску ліпили з того самого мінометів, а нас закривали градами, щоб ми на допомогу не вийшли. Б'ють хорошо, в принципі. Професіонально? Професіонально, так. Работают не волонтеры и не наученные люди. Ополченцы. Либо наученные, но это не за две недели. Поэтому говорить о том, что мы воюем с ополченцами, ну, это все некорректно. Война идет реально с регулярной армией. А от частина маріупольців це не вірить і досі. А можливо, просто не хоче вірити. Это брехня все. Нет. Если и дают, может, через кого-то оружие дают. То не знает Путин. Узнает Путин, что дают оружие, он скажет, я вас всех повыгоняю. Ополченцы – это те же самые бендеры, только одеты в униформу. И все. Те же самые бендеры. Они тогда друг с другом воюют? Да, брат с братом воюет сейчас. Але те, що побачили ми, свідчить про протилежне. Тут брат за брата. Адже кожен ризикує своїм життям через величезне відчуття обов'язку та любов до батьківщини. Лікар батальйону територіальної оборони Руслан розповідає, одразу як розпочались бої, пішов добровольцем. Не зміг залишитись осторонь. Ну все разом. І захищати рідних, і лікувати людей, і не бути осторонь, і ну, все. Бойового досвіду, як такого, не маю, але я лікар, то бойовий досвід, він професію, за 12 років у професії, він, в принципі, здобувся. Плюс Африка за плечима, мирна країна Мозамбік, але теж свій досвід є. Батькам передати вітання, вони в Вінниці, я сподіваюся, будуть дивитися сюжет. Друзям, знайомим, ну, одні дуже близькі мені людині, дуже дорогі мені. От, я би дуже хотів, щоб вона побачила це. Оль, я тебе дуже люблю, дуже жду, коли я вернусь, що ми зустрінемося. І... Просто люблю тебе, знаю це. Вона зрозуміє. У розмовах час плинув швидко і не зглянулись, як треба їхати далі. На нас чекали наші прикордонники. Ім'я вінничанина Юрія Лисюка прогреміло на півсвіту в період Майдану. Це саме той начальник Донецького прикордонного округу, який не випустив Януковича з України. Зустрічі з земляками чоловік радіє, а вчинок пояснює просто. Ми виконуємо свої обов'язки з охорони державного кордону, з охорони наших рубежів. Нічого особливого не робимо. Робимо свою роботу. Ви як прикордонник, вивчаєте наші дитини, ви привезли такий подаруночок під діток. Це малюнки, які вони створили власними руками. І ось такі значки ластівки миру, напевно. Нам періодично
дітки передають малюнки. От. Ми ці малюнки віддаємо в наші підрозділи хлопцям і розвішуємо їх. У нас тут в частині є стенд спеціальний із малюнками. Всі, хто проходять, дивляться на і моральний дух, оці малюнки вони допомагають підвищувати. Тому що діти пам'ятають, що йде війна, що за них борються, за їхню свободу борються. Тому це дуже позитивно. І для дітей, і для прикордонників, в частності, це дуже приємно. Діти – то наше майбутнє. І хоча б заради них ми маємо об'єднатись і створити сильну державу. Незважаючи на настрої деяких наших співрозмовників, загальне враження – Маріуполь – це українське місто. А це сумнозвісний маріупольський постміст. Саме тут, на другий день після визволення міста, розстріляли 5 прикордонників із гранатометів терористи, які знаходились у тому приватному секторі. На знак пам'яті за загиблими місцеві жителі розфарбували майже кілометровий міст у жовто-сині кольори. Тепер це свого роду така патріотична дорога, яка веде від центру міста до металургійного комбінату «Азовсталь». У меня есть уши, у меня есть глаза. То есть ушами я слышу о единой Украине здесь, в Мариуполе. Глазами я вижу, что висят флаги жовто-блакитні, да? Ну, голубой-желтый, это флаги нашей страны. И очень много плакатов, транспарантов, то есть, ну, вот эти бигборды, да? Там тоже написано, мы за единую Украину, мы за сильную страну. В принципе, ну, есть законы, мы живем в Украине, есть какие-то законы, есть, ну, какой-то формат. І об этом говориться, это сеется. Скорее всего, ну, настрой такой. Тож додому вирушаємо з переконанням. Наші хлопці на передових не дарма. І скоро Україна повернеться до спокійного і мирного життя, але оновленою, міцною і єдиною.